Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують атакувати позиції наших захисників на Оріхівському напрямку. Зокрема, минулої доби два рази намагалися просунутися в районі Роботиного Запорізької області та Старомайорського Донецької області. Про це повідомили в Генштабі. 1524 удари завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Про це повідомили в Нацполіції. Військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Понад 200 коптерів передали військовим, які боронять Запорізький напрямок. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. Це, зокрема, FPV-дрони, квадрокоптери, мавіки різних модифікацій, а також антидронові рушниці, ретранслятори та підсилювачі сигналу. Чоловікам призупинили надання консульських послуг за кордоном. В МЗС пояснили, це зроблено, аби не допустити уникнення громадянами України військового обліку та мобілізації. Надання консульських послуг відновлять з 18 травня з урахуванням нових положень закону про мобілізацію. Анатолія Куртєва, секретаря Запорізької міськради, звільнено з посади. Відповідне рішення ухвалили 38 депутатів на позачерговій сесії. Відтепер обов'язки секретарки виконуватиме Регіна Харченко, адвокатка, колишня глава фракції «Слуга народу». Також під час сесії обрали і трьох нових заступників – секретаря міськради Андрія Бугаря, Еллу Сліпян та Сергія Білова. На 15 років тюрми за державну зраду засуджено колишнього депутата Запорізької міськради, який коригував ракетні удари по місту. За даними СБУ, наприкінці 22-го року його дистанційно завербували ФСБ. І за координатами екс-депутата, того ж року окупанти здійснили серію повітряних ударів по Запоріжжю, унаслідок яких загинуло троє місцевих жителів та зруйновано 30 приватних будинків і пошкоджено одне з підприємств. Активи Балицького та його родини стягнуто у дохід держави. Відповідний позов Мін'юсту частково задовольнив Вищий антикорупційний суд. Зокрема, в очільника окупаційної адміністрації тимчасово захопленої частини області Євгена Балицького, а також його батька та сина, які співпрацюють з РФ, стягнуто три квартири, житловий будинок та дві земельні ділянки в тимчасово окупованому Мелітополі. Чотири легковики, п'ять літаків, а також кошти на банківських рахунках і частки у дев'ятьох компаніях. Двом громадянинам РФ, які від'єднали Запорізьку АЕС від енергосистеми України, СБУ повідомила про підозру. За даними слідства, мова йде про заступника директора захопленої електростанції Едуарда Атакіщева та головного інженера Андрія Горбунова, які займалися приєднанням станції до енергосистеми РФ, а також чинили тиск на українських атомників. Шелтер для жінок з дітьми відкрили у Кушугумській громаді Запорізької області. Він одночасно може розмістити 30 людей, які виїхали з окупованих та прифронтових територій, розповіла його засновниця, волонтерка Інна Політова. За її словами, впродовж тижня у шелтер заселять перших шістьох людей із Запорізької та Донецької областей. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.